Вітаємо! Це Тіп-Ток від технічного центру Іскар. Сьогоднішній Тіп-Ток присвячений операції фрезерування загартованої сталі, також відомій як тверде фрезерування. Тверде фрезерування – це фрезерування сталевих деталей з твердістю до 64 одиниць за шкалою Роквелла. Воно може бути альтернативою шліфуванню або електроерозійним процесам, котрі, як відомо, вимагають великих витрат часу. Тверде фрезерування змінними фрезами дуже схоже на звичайну обробку, але вимагає іншого підходу. Геометрія пластини вимагає шліфованої Т-подібної фаски з посиленою ріжучою кромкою та круглим контуром. Сплав пластини повинен мати тверду основу з відповідним покриттям, щоб витримувати високу температуру під час обробки. По аналогії з такими ж марками при використанні жароміцних сплавів. Використовуйте фрези з 4 та більшою кількістю зубців, аби зменшити навантаження на інструмент. Використовуйте пристосування для кріплення інструменту та заготовок з високою статичною та динамічною жорсткістю. Переконайтеся, що ви використовуєте оправку з мінімальним биттям і намагайтеся зберегти зачеплення фрези із заготовкою, щоб зменшити вібрацію. Для охолодження застосовуйте тільки обдув стисненим повітрям і нічого більше. Перепади температури нам не потрібні. Щодо умов різання, застосовуйте невелику ширину різання, зазвичай між 25 та 40% діаметру інструмента. Застосовуйте невелику глибину різання від 0,15 до 0,4 мм. Застосовуйте низьку подачу на зуб, як правило, менше ширини Т-подібної фаски. Всі ці умови допоможуть контролювати температуру на ріжучій кромці, забезпечуючи більш тривалий термін служби інструменту, кращу якість поверхні та більшу швидкість зйому матеріалу під час обробки загартованої сталі.